Ікона ігумені Манявської і досі мироточить. Образ святої замироточив ще торік на стрітення у Манявському скиту. Відтоді поклонитися чудотворній до монастиря щодня їдуть люди – від малого до старого, звідусіль. Свята ігуменя зображена у мантії із жезлом у руках, як символ влади. За цей час миру потрохи збільшується, кажуть тамтешні ченці. Спершу монахи мали намір зібрати святі сльози і поширювати їх серед мирян. Утім, добре поміркувавши, вирішили не відкривати ікону і залишити прихожанам образ у його первинному вигляді. Нехай буде так, як воно є. Раз зібрати легше всього, але якщо Матір Божа через мироточення своє подає нам знак, подає нам своє благословення, то не потрібно його забирати від людей. Нехай люди утішаються цим. Манявська ікона замироточила вдруге. Уперше таке явище трапилося у 2008-му. За Божою допомогою до мироточивої ікони йдуть тисячі людей. Щира молитва та невпинна віра – ось результат справжнього зцілення. Таких випадків чимало. Милосердя святої відчула, зокрема, мешканка Рожнятівського району. У жінки занедужила донька. Прогнози лікарів були невтішні, та віра врятувала. Вона зверталась як мама до матері і просила допомоги. І коли вони приїхали у вівторок до Києва і зробили її доньці рентген, і питають, де ви лікувалися, чим лікувалися. Вона здорова. З понеділка розпочинається Великий піст, який триватиме 40 днів. Церква закликає вже нині утриматися від гучних забав та поятики і повернутися до молитви. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.